13 числа в 19.00 у нас відбулася гра між ФК, між клубом ФК Дніпро і СК Дніпро-1. Сама гра пройшла, в принципі, без зауважень і масових порушень на грі не було виявлено. Єдине, що перед грою було конфісковано, ну і притягнуто до адміністративної відповідальності двох громадян і конфісковано в них піротехнічні засоби, які, я хочу нагадати, заборонені до, скажімо так, використання і зберігання на теренах, на спортивних спорудах. В принципі, більше ніяких там факторів не впливали на характер гри, жодних якихось там певних якихось суддівських моментів чи якихось фанатських моментів вроді би не було. І, скажімо так, певних якихось подій, які би спровокували ті події, що відбувалися пізніше, ну, жодних причин не було. Після гри безпосередньо, це вже було близько 21 години, частини вболівальників чи не вболівальників, не можемо зрозуміти, хто це, що це за люди і чим вони були мотивовані, відійшли до, скажімо так, входу чи в'їзду в стадіон, через який здійснюється проїзд автобусів з вболівальниками гостьовими і автобусів з клубами, які грають безпосередньо, почали швиряти каміння, палки, петарди, взривпакети, бутилки. Оскільки там була лише поліція, то поліція, звичайно, прийняла певні міри запобіжного заходу і затримала 12 так називаємих болівальників. За попередню інформацію хочу сказати, що з тих 12 8 неповнолітні. Зараз розглядається питання щодо встановлення їх участі в тих масових заворушеннях, причини тих масових заворушень і безпосередньо притягнення до відповідальності за ті, скажімо так, дії, які вони вчиняли. А саме жбурляння каміння, ну, вони підпадають під кримінальну статтю, це стаття 296 Кримінального кодексу, хуліганські дії, і там частина друга, хуліганські дії вчинені групою осіб, і вони мають, в принципі, в санкції статті, це є позбавлення волі. Тому, перш за все, хотів би звернутися до батьків, чиї діти з якихось причин потрапили під вплив якихось людей, які їх спровокували до таких дій, оскільки ні поліція, ні команда, ні вболівальники своїми діями не могли спровокувати певної агресивної поведінки. Значить, певно, був хтось із старших організаторів і спонукав молодь нашу на такі неправомірні дії. Перш за все, відповідальність будуть нести не тільки ті організатори, а й батьки за дії своїх неповнолітніх дітей. Також будуть нести і самі неповнолітні відповідальність. І треба сказати, що якщо вони будуть притягнені хоча б навіть до адміністративної відповідальності, то це може потім впливати на їхню кар'єру, на їхню роботу. Знайти роботу людина, в якій записано, як то кажуть, хуліган, ну, напевно, жоден із нормальних роботодавців би не хотів мати. Ну, якщо вже буде кримінальна стаття там, то звичайно, що на, як то кажуть, світле майбутнє даної особи, ну, йому розраховувати, напевно, не прийдеться. Тому хочу застерегти батьків від того, щоб оберігали своїх дітей від таких вчинків, роз'яснювали, які наслідки можуть бути. Оскільки, ну, ми не можемо говорити, що це масовий мітинг був. Це була спланована акція масове заворушення, не більше, не менше. Жодних якихось протистоянь вболівальницьких, фанатських, як так названі фанатські певні якісь спори, війни так називаємо, ну, їх також там не було місця цим фактором. Там був звичайний конфлікт з поліцією, десь хтось хотів показати, що вони є. Хто вони, не зрозуміло, тому що фан-клуб Дніпро їх до своїх фанатів не приписує і, в принципі, ми і не бачили жодного представника фан-клубу Дніпро, потім вже біля райвідділку, до якого вони прийшли для того, щоб визволяти, як вони кажуть, своїх побратимів.
І ще хотів наголосити на наступному факторі. Ми маємо за останні два тижні три прецеденти з так називаємо фанатськими певними заворушеннями. Ми маємо в Маріуполі конфлікт, ми маємо в Дніпрі конфлікт, ми маємо в Харкові конфлікт. Якщо там в 2014 році фанатський рух, він був, напевно, основою щодо, скажімо так, основою Майдану, він був основою добровольних батальйонів, він був основою якихось певних політичних і суттєвих змін на краще в Україні. Скажімо так, вони були тримателями європейських цінностей, то на сьогоднішній день оті групи вони хочуть дискредитувати і дискредитують фанатський рух. Тому я би і звернувся до фанатів, щоб ви трошечки теж звернули увагу на тих молодиків, на тих дітей, бо там в основному діти, по нашій оцінці. Тому що ну, вони не несуть добрий характер і не несуть добру репутацію. Навіть ми бачимо зниження кількості вболівальників від матчу до матчу, а зв'язано просто з поведінкою і на трибунах, і з нецензурною лексикою, яку використовується. Це також неприйнятно і ніяк не спонукає до популяризації футболу і до збільшення кількості глядачів. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, попрацюйте з тою молоддю, яка, в принципі, на ваших же трибунах стоїть поруч з вами, і ви маєте можливість на них повпливати, десь трошки їм роз'яснити. Якщо потрібно, давайте організовувати зустрічі. Ми будемо роз'ясняти їм правомірність, неправомірність дій. Давайте, я кажу, разом ліпше зі злочинністю боротися, а не один проти одного, і не створювати із тих молодих ще, як то ж, організмів самих звичайних злочинців. Давайте посмотрим, о чем идет речь сейчас. Артем, ты подойдёшь к 45-му. 45-й.